освятили воду та помолилися за мир в Україні. Так у Тернополі відзначили 1034-ту річницю хрещення Київської Русі. Український трактор тягне російський танк. В «Укрпошті» відбулось спецпогашення марки. Доброго вечора, ми з України. Виготовили прикраси, щоб продати їх і зібрати гроші для бійців. Учасники літнього табору в Тернополі провели благодійний ярмарок. Щоб сподобалося на слухання Святого Євангелія Господа Бога, молім. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Міжконфесійний молебень відбувається на набережній Тернопільського ставу. Очолив його митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василь Семенюк. Ми сьогодні традиційно зібралися тут. Може, не такій кількості, бо такі часи, щоб прославити, щоб помолитись до святого Володимира Хрестителя України за мир, за спокій і Боже благословення для неньки України. Небо бушне благодать життя довше, і воду цього святи. Після молебню люди п'ють освячену воду та вмиваються нею. Тернополянка Марія каже, на молебень з нагоди річниці хрещення Київської Русі приходить щороку. Свята вода, яка дає здоров'я нам, наснаги і віру в те, що наш український народ переможе. Водичка священна – це для нас, як то кажуть, глибоко моральне питання. Питання віри – це традиції наших пращурів, це наші сучасні традиції, це те, що допомагає нам жити, проживати кожен день і те, що допоможе нам обов'язково перемогти. День хрещення Київської Русі відзначають в Україні згідно з указом президента від 2008 року, розповів начальник обласного управління етнополітики Ігор Кульчицький. Цей день, коли охрестилася Русь Україна, ми зробили свій не тільки духовний, а й цивілізаційний вибір. І з того часу ми є єдиною частиною великого християнського світу і великої вільної Європи. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поштову марку «Доброго вечора, ми з України» погасили у центральному відділенні «Укрпошти» Тернополя. Це зробили директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин та представники влади. Це четверта тематична марка, яку випустила «Укрпошта» за час воєнного стану. На ній відтворені реальні події, які відбувалися на Миколаївщині. Український трактор тягне покинутий російський танк. Авторка ескізу, дизайнерка та викладачка живопису Анастасія Бондарець. Тираж нових марок – 5 мільйонів штук, розповідає Любов Гринчишин. Перші почали продавати уже після погашення. Серед покупців тернополянин Олег, чоловік каже, має в колекції всі чотири марки, які надрукувала «Укрпошта» після початку повномасштабної війни. Я не колекціонер, але так як сувенір, я їх колекціоную. Це своєрідний символ нашої перемоги і він показує наше відношення до окупанта. Щоб не було скопчення у відділенні, люди сформували список і стоять на вулиці, розповідає Ігор Тимчишин. Чоловік каже, черга з 7-ї години, станом на 10-ту, у списку 95 людей. Минулий раз то було два рази більше. Немає ніяких, кажуть, толкучок, всі спокійно, люди заходять, тут відпочивають на лавиці, і потім звільняється один чоловік чи два, і заходять. Біля відділення «Укрпошти» придбані марки можна погасити. У черзі стоїть тернополянка Майя Хаварівська з сином. Ми з сином продовжуємо традицію нашого тата. Наш тато був великим колекціонером, він нам лишив спадок. І ми тепер ніби маємо обов'язок. Пропустили перший, звичайно, випуск, але зате маємо другу марку, маємо третю і маємо четверту, чекаємо на песика. Ну, звичайно, віримо в перемогу і через це воно нас надихає. Окрім марок та конвертів, продають також футболки, відкривачки, листівки та інші сувеніри із зображенням тракторних військ, розповідає Любов Гринчишин. Жінка каже, марки від сьогодні продаватимуть у всіх відділеннях «Укрпошти», сільських у тому числі, а також їх можна придбати онлайн.
Ми зробили виключення, штемпель буде діяти не один день, як завжди. Ми продовжили його дію на 2 дні, тому кожен, хто зможе в відділеннях придбати марочку, придбати конверт першого дня, який йде в комплекті, може здійснити погашення сьогодні і завтра. Нагадаю, тематику поштової марки обирало під час голосування на сторінці «Укрпошти» у Фейсбуці. Перемогу здобула тема тракторних військ з-поміж 5 запропонованих. За неї проголосували 340 тисяч українців, розповідає Любов Гринчишин. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Даруй мир Україні, збережи, захисти. З 1909 року в церкві села Болужівка молилися старослов'янською. Зараз тут співають молитви українською мовою. Надія Жаборовська каже, ходила в цю церкву й тоді, коли вона підпорядковувалася Московському патріархату. Співала у церковному хорі 20 років. Зараз, розповідає, довелося вчити всі молитви наново. Ми мусили все перейти і на наголоси другі, і на слова зовсім другі. Мотиви зовсім другі. Так що нам було зразу тяжко. Ми розуміємо, що все, що правиться, що читається, і апостоли, і Євангелія. І ми самі розуміємо, ми слухаємо, от приходимо до церкви. Ми не хочемо йти додому. Співає в хорі й Тетяна Горубенко. Жінка ходить до цієї церкви 23 роки. Я казала 1000 разів і ще раз кажу, що ніколи не кажи ніколи. Надія Васильівна знає, як в неї сестри перейшли раніше на українську, то що було 3 роки назад. Я казала, що ні, ні, ніколи, бо я вже так привикла, я все знаю, я не буду переучувати, я то все. Ну, бачите, якийсь каже, приходить такий момент, як такого взяло, бац, відрізало, відкинуло і на тому кінець. Раніше люди співали без керівника. Зараз хором диригує подружжя Володимира та Наталії Лопацьких. Враховуючи ситуацію в державі, ми повинні возносити молитви про нашу перемогу, про нашу Україну. Священник у церкві новий. Попередній переходити до Православної церкви України разом з громадою не захотів. Тому єпархія призначила отця Андрія Бойка. Він багатодітний батько з Чортківщини. У Болужівку переїхав разом з 4 дітьми та дружиною. Каже, одразу знайшов з людьми спільну мову, адже мають одну мету – розбудувати українську церкву. Ми живемо в українській державі, ми живемо в незалежній державі. Відповідно, має бути і церква незалежна, а не підпорядкована іншому народу. Один з тих, хто перейшов до ПЦУ, дідусь загиблого захисника України Івана Аніна Ярослав. Давно так повинно бути, тільки ще поки Росія, яка вважалася нам братім народом, то ми мирилися так. От. А зараз, яка може бути мова, і навіть і згадувати за них не варто. Староста Болужівка Петро Нікулюк розповідає, рішення перейти до Православної церкви України прийняли 10 квітня на зборах жителів села. Також збирали підписи за вихід з Московського патріархату. З майже 500 жителів 365 захотіли молитися в українській церкві. 11 квітня подали заяву до Тернопільської єпархії ПЦУ, а вже 16 квітня відбулася перша служба. Зараз у прихожан багато планів, каже староста. У церкві потрібно зробити ремонт. Також хочуть замінити старослов'янські написи на стінах. Робити, як говорив отець Андрій, дуже багато. У нас є пописаний, ми обидва вже 2 місяці пишемо, починаючи від куполів і до самого низу, і всередині. Для священника Андрія Бойка власними силами роблять ремонт у сільській хаті. Кажуть, так хочуть віддячити за його працю. Допомагаю всьому. І ми хочемо йому зробити гарно. Люди кажуть, готові долучатися до становлення Православної церкви України в їхньому селі. Плануємо об'єднати село наше тут, в нашій церкві, всіх, що прийшли всі, хто відійшов від нас, скажімо, там 20 чоловік, яких покинули і пішли, осталися вірні Московському патріархатові, що прийшли і молилися всі за Україну, за наших воїнів. Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У
Тернополі вперше відзначили День української державності. У парку Супільча підняли найбільший український прапор в області. Також презентували театралізоване дійство, під час якого показували формування української державності з часів Київської Русі до сьогодення. Та знов жахіття, кров і щем, все в моруку нещаднім гине. Козацтво праведним мечем нам пише: воля Україна! Також з нагоди свята в парку розгорнули ще один прапор України і таким чином долучилися до всеукраїнської акції «Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ». Її започаткували жінки запорізької команди Dream Team, які розгорнули стяг на вершині Говерли. Він має розмір 6 на 12 метрів. Після Карпат його привезли до Львова, тоді до Рівного і Тернополя. Тут стяг підписали четверо тернополян: капелан В'ячеслав Кізілов, учасник національно-визвольних змагань Ігор Олещук та двоє пластунів. Вони кажуть, написали слова підтримки і побажання військовим. Ми підписували прапор, який буде передаватися по всіх областях України. Він далі поїде по Чернівці. А кінцева точка буде Крим. Я хочу побажати всім військовим, щоб вони вижили. Що хочу їм сказати, що ми їх не забудемо. Я хочу побажати, щоб вони приїхали живі, цілі, і щоб ми виграли. Також під час заходу посмертно нагородили солдатів Василя Конета. Орден за мужність 3-го ступеня передали його батькові Івану Конету, а майора Михайла Москалика орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Його відзнаку забрала мати Надія. І хочемо, щоб державу. Хочемо перемоги. Слава Україні! День української державності встановлено указом президента від 24 серпня 2021 року. Дату 28 липня обрали, тому що в цей день відзначають також річницю хрещення Київської Русі України. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі діти провели благодійний ярмарок, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Це учасники літнього табору, що діє при школі Монтесорі. Під час ярмарку діти продавали прикраси, які зробили самі. Долучилась до заходу семирічна Валерія Сметюх. Розповідає, продає обереги, які виготовила разом зі старшою сестрою та мамою. Щоб ми потім ті гроші відправили, за них щось купили для ЗСУ, якусь там зброю, бронежилети, і передали на ЗСУ. Що підготували для продажу, розповідає 10-річний Давид Драпінський. Ми тут продаємо такі мандали, їх можна повісити на стіни, і ми їх робимо дуже з добром. У нас є брілки, ми їх робимо з вовни. Є такі ще брілки з резинок ми зробили, це людина, це гільзи, ми розмальовуємо гільзи, ми їх потім продаємо. Нам їх дали, до речі, військові. Також діти провели майстер-класи. Школяр із Харкова Олексій Бойко вчив відвідувачів грати у шахи. Хлопець розповідає, грає з 6 років. Зараз у Україні війна, і ми збираємо кошти на те, щоб допомогти нашим військовим, щоб вони показали, що Україна крепкий горішок, якого зламати не так просто. Участь у майстер-класі взяв тернополянин Роман. Молодець, виграв. Дуже гарно грає, я просто в захваті від нього, з його гри. 8 років, але він мене розбомбив. Щоб зібрати гроші для ЗСУ, під час ярмарку діти також співали і грали на музичних інструментах. Їх підтримала тернополянка Ніна Качан. Вони своєю працею, своїм співом привертають увагу, і я так розумію, що вони роблять благу справу, вони збирають гроші так, як вони можуть це зробити, і чому їх не підтримати? Під час благодійного ярмарку зібрали 15 тисяч гривень, розповіла організаторка Світлана Матяш. Усі кошти будуть відправлені 50 на 50, у нас така домовленість, відправляється на ЗСУ за рахунок цього коду, так? Тобто це буде відкрито, всі будуть бачити це, тобто хто захоче. Інша частина буде відправлена на пошиття бронежилетів. Любов Гадомська, Андрій Рабада, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
В обласному перинатальному центрі відновили заняття школи відповідального материнства та батьківства. Раніше через пандемію коронавірусу майбутні батьки могли брати участь у заняттях лише у режимі онлайн. Тема сьогоднішнього заняття у школі – післяпологовий період. Його проводить завідувачка відділення спільного перебування матері і дитини Ірина Грабчак. Що в акушерстві називається післяпологовий період? Післяпологовий період розпочинається з моменту народження плаценти посліду і триває в подальшому 6 тижнів. Тернополянка Рита Сокіл розповідає, для неї це третє заняття. Так як в мене другі пологи і, в принципі, було багато запитань після перших, тому, в принципі, задаю ці питання і мені стає морально легше, бо я знаю більше інформації. Щоразу на заняття приходять до 25 вагітних, каже директор перинатального центру Віктор Овчарук. Проведення такого спілкування є дуже важливим в підготовці подальшого, підготовці народження, перебігу вагітності, після народження, грудне вигодовування. Тобто це психологічно дуже добре для батьків. Також, за словами Віктора Овчарука, у центрі відновили партнерські пологи, які раніше були заборонені через пандемію коронавірусу. За перше півріччя у закладі прийняли пологи у 1126 породіль. З них більше півтисячі – це жінки з регіонів, де тривають обстріли, каже Віктор Овчарук. Тому що нас багато народжують переселенців, багато народжують жінок, де зараз їхні чоловіки беруть участь у захисті України. Так, і ми тут з неймовірною увагою відносимося до них. Завдяки волонтерам нам вдалося забезпечити повністю дитячу реанімацію. І зараз у нас на балансі є 6 таких атомів. Це найновіші апарати, кювези. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Шумській публічній бібліотеці представили понад 60 картин художників-аматорів громади. На малюнках – пейзажі, натюрморти і портрет президента України Володимира Зеленського. Його авторка Яна Єзерська. Малювала дівчина вугіллям. Зеленський мені показався героєм. Фото я обрала з соціальних мереж. На фото видно, який він не в костюмі, він не парадно одягнений, він зображений сонним, серйозним, можна навіть сказати, і задумленим. Ще одна робота Яни – картина з українським захисником. Каже, написала її на початку повномасштабної війни. Зобразила також ангела, який охороняє бійця. Коли я малювала цю роботу, в мене були емоції суму. Тому що коли ти малюєш, ти думаєш, як їм там, чи тепло, чи холодно. Ця, як сказати, пляма світла, вона каже, що Бог з ними, Бог з нами. Принесла свої роботи на виставку і 54-річна Надія Коваль. Жінка каже, почала малювати в кінці січня цього року на картинах пейзажі рідної Шумщини. У мене таке було, але щось не проявлялося вночі, я не знаю, як сказати. А от захворіла на ковід. Трошки стало краще. Були внутрішні фарби. Сіла малювати. Перший малюнок мій – той оранжевий захід сонця. А це робота 12-річної Анни Драчук. Малює дівчина в патріотичних кольорах. Зараз більше малюю на українську тему і відправляємо воїнам. А так малювала ще тварин і деколи людей. Це картина, яку ми відправляли в Львів. Тут зображена я і вишиванці на тему України з котом. Залишити відгуки про виставку можна на дошці вражень. Всі, хто відвідав нашу виставку, мають можливість підійти і залишити слова подяки, вдячності, свої позитивні емоції. Так, наприклад, тут написано яскраво, емоційно і вражаюче. Щиро здивована талантами наших шумчан, нашої громади. Лариса Карпюк. Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.